На базі Миколаївської міської лікарні номер 5 відкрили жіночу консультацію. Ремонт в ній зробили за кошти спонсорів та міського бюджету. У Миколаєві вбійці ножем смертельно поранили чоловіка. Нападника затримали патрульні поліцейські. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! На базі Миколаївської міської лікарні номер 5 сьогодні відкрили жіночу консультацію. Ремонт в ній зробили за гроші спонсорів та міського бюджету. Які послуги надаватимуть тут пацієнтам та які ремонтні роботи зробили у приміщенні – далі у сюжеті Світлани Кльосової. Біля будівлі жіночої консультації збираються лікарі та пацієнти. Чекають приїзду міського голови. Олександр Сінкевич спізнився на півгодини. В першу чергу хотів би вибачити за своє запізнення. У мене поважна причина. У нас трошки затримався виконавчий комітет Миколаївської міської ради, тому там сунулися ці зустрічі, і я вимушений був залишитися і трошки запізнився. Після привітань та виступів в небо запустили лелеку з повітряних кульок. Народження дітей – це продовження роду, який є головним сенсом нашого життя. Тож летіть лелеки в обрій, приносячи радість українській родині. Двадцятидворічна Дар'я Фролова на 27-му тижні вагітності. Раніше користувалася послугами жіночої консультації в амбулаторії номер 2 на вулиці Металургів 8. Це було крайне неудобно. Це було вкрай незручно перебувати в тій консультації. Ми приходили, сиділи там в черзі, захворювали. Там були хворі люди, які нас заражали. Тут зовсім інший рівень. Ми чекаємо дівчинку. Дуже довго чекали, і завдяки лікарю Ользі Гуневі у нас все вийшло. Дуже переживали через появу цього всього дива. Але тепер вже переживати доведеться менше. Гостей заходу запросили оглянути будівлю. Раніше тут була станція переливання крові. В міській лікарні номер 5 жіночої консультації не було 6 років. Після проведення реформи акушер-гінекологи знаходились на робочих місцях в сімейних амбулаторіях. Зараз в місті існують жіночі консультації, тому управлінням охорони здоров'я було прийнято рішення про відновлення роботи жіночої консультації на базі нашої лікарні. До структурного підрозділу війдуть на роботу 10 акушер-гінекологів. Звісно, акушерки, які будуть надавати допомогу амбулаторну жінкам Корабельного та Вітовського районів. На ремонт приміщень витратили 200 тисяч гривень. Роботи були проведені всі, починаючи від штукатурки, плітка, вагонка, натяжні стелі, замінені вікна, двері, плітка. Всі роботи, ремонтні роботи по кабінетам, косметичні ремонти, все було зроблено. Поміняна електрика, поміняна труби водяні, водоснабження, все поміняно. Ольга Хунова працює 20 років у галузі акушерства та гінекології. Вважає, що відкриття жіночої консультації на базі лікарні має плюси як для пацієнтів, так і для медиків. Великий плюс, що в цій жіночій консультації працюватимуть тільки лікарі, акушери, гінекологи. Кожна жінка, яка йде до жіночої консультації, несе щось сокровенне, щось таємне. Тому це має бути окремо від усіх сімейних амбулаторій, від поліклінік. Тому я думаю, те, що ми зробили сьогодні, це великий крок вперед. Є плюси і в нашій роботі, тому що ми всі разом зібралися знову, колеги, наш колектив. Бувають такі ситуації, коли треба порадитись з кимось, адже бувають складні випадки, складні вагітні. Щодня до жіночої консультації звертається близько 200 жінок. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вбійці ножем смертельно поранили чоловіка. Нападника затримали патрульні поліцейські. Бійка відбулася на площі Перемоги, про що поліції повідомили очевидці. Поранений чоловік помер дорогою до лікарні у машині швидкої допомоги. Патрулі міста були зорієнтовані на нападника. Заявник надав інформацію, що невідомий пішов в бік вулиці Китобоїв. Через 10 хвилин один із екіпажів патрульних повідомив в ефір, що в одному із дворів на вулиці Космонавтів, небателік від вулиці Китобоїв, вони помітили чоловіка, який підпадав під орієнтування.
Коли екіпаж, в якому знаходився свідок, під'їхали на місце, свідок відразу впізнав чоловіка, його було негайно затримано. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 19:00, тож не пропустіть.